Вітаю вас, 13-та у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Голова комітету із питань свободи слова Ярослав Юрчишин просить провести внутрішнє розслідування із відстороненням ймовірних причетних на час слідства у справі «Бігус.Інфо». В коментарі «П'ятому каналу» він підтвердив, що готує депутатські звернення до Служби безпеки України і Офісу Генерального прокурора і закликає парламент викликати керівників силових структур для звіту про стан розслідування атак на журналістів. У частині 5 статті 36, якщо я не помиляюся, у Офісу Генерального прокурора у Кримінально-процесуальному кодексі є можливість забрати справу в правоохоронної структури, яка може перебувати в конфлікті інтересу, і передати іншій правоохоронній структурі. Це би врятувало те, що матеріали, якими зараз володіє СБУ, не були знищені, а відповідно не ускладнили би головне завдання – це знайти замовників. Нагадаю, що 16 січня на YouTube-каналі «Народна правда» з'явився відеоролик із фрагментами телефонних розмов начебто представників команди журналістських розслідувань «Бігус.Інфо», які обговорювали можливість придбання наркотиків. Зафіксували ніби той момент їх вживання. Того самого дня керівник проєкту журналістських розслідувань «Бігус.Інфо» Денис Бігус у відеозверненні повідомив, що цих працівників звільнили. І заявив про незаконне стеження та прослуховування його команди упродовж кількох місяців. Вже згодом Денис Бігус повідомив про незаконне, що це незаконне стеження здійснила саме Служба безпеки України і Департамент захисту національної державності. СБУ розпочала кримінальне провадження, вони проводять процесуальні дії. І так само в СБУ наголосили, що прослуховування будійників здійснювалося в межах іншого провадження з протидії наркозалежності. Серед клієнтів наркодилерів нібито виявили окремих працівників «Бігус.Інфо». Служба безпеки України виявила зрадників серед працівників СБУ, а ще співробітників зовнішньої розвідки і колишніх службовців Головного управління розвідки Міноборони. Працівники спецслужб були агентами російської ФСБ і передавали до Росії інформацію про Сили оборони України. Агентурна мережа з 5 осіб діяла на території кількох областей України і зараз зрадники в слідчих ізоляторах. Деталі спецоперації розкаже Марта Шикула. Завдання, що сталося, це збір інформації про структурні підрозділи ГУРМО України. Це колишній працівник Головного управління розвідки Міноборони України. Після роботи у спецслужбі чоловік виконував не менш складну роботу. Зливав на Росію особисті дані військовослужбовців. Чоловік працював не сам, у команді було ще четверо. Чинні та колишні працівники спецслужб, а саме зовнішньої розвідки, ГУР та СБУ. Основним завданням цієї п'ятірки було передання агресору розвідданих про сили оборони та стратегічно важливі енергооб'єкти України. Співробітник СБУ розвідував для окупантів геолокації, фортифікаційних споруд та інженерних загороджень поблизу берегової лінії Одещини. Також російський агент передавав до ФСБ секретну інформацію про особливості роботи і системи охорони Рівненської та Хмельницької АЕС. Розвідувати інформацію про АЕС доручили працівнику зовнішньої розвідки. Його завербували ще до повномасштабного вторгнення. Відтоді він збирав інформацію про місця базування українських військових і про канали переправлення іноземного озброєння в Україну. Для максимальної конспірації фігурант не надсилав інформацію телефоном. Він передавав розвідання до ФСБ через спільника, який виїжджав за кордон під виглядом волонтера і особисто звітував резиденту ворожої спецслужби. Особливо чутливу інформацію колишній розвідник передавав на флешці через контрабандистів з прикордонних районів України. Усі п'ятеро зрадників були агентами Кремля. Фігуранти тримали зв'язок з одним і тим самим куратором, співробітником ФСБ, який наразі перебуває у тимчасово окупованому Криму. За даними СБУ, ФСБ вербувала учасників групи, погрожуючи вбивством їхніх рідних. За кожне завдання виконавці отримували гроші від РФ. Один або два рази, десь приблизно $1000. И один раз мне на карточку скинули, гривна, да. Мне просто сказали, что вот у нас для тебя подарок, вот куда перечислить. Агентурну мережу військової контррозвідки ФСБ знешкодила Служба безпеки України. Зловмисників затримали у різних містах. Нині вони у слідчому ізоляторі, їм закидають державну зраду. Марта Шикула, «П'ятий канал». Двомісячне немовля загинуло через ракетну атаку на Харківщині. Росіяни обстріляли готель в Золочеві з комплексів С-300. Триповерхову будівлю зруйнували вщент.
Про цю трагедію повідомив очільник Харківської військової адміністрації Олег Синігубов. Обстріл Богодухівського району стався вночі. Ворог випустив дві ракети. Загинув маленький хлопчик, який народився у грудні місяці торік. З-під завалів дістали його маму, вона поранена. Травмовані ще дві жінки. Всіх постраждалих ушпиталили. На Херсонщині минулої доби загинули 5 людей і ще одна постраждала. Як повідомляє голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, напередодні ворог здійснив 16 обстрілів. Він націлив понад 180 снарядів на Херсонщину, а вночі під ударами був і сам Херсон. Армія РФ атакувала житлові квартали міста. Від влучання зайнялась господарча споруда. Збройні сили щодня мінують кордон на півночі країни, зміцнюють оборонні рубежі, позиції. І лише цього тижня вони заклали 3,5 тисячі протитанкових мін. Вирили 5 тисяч траншей. Повідомив про це командувач об'єднаних сил Сергій Наєв. Збройні сили України обладнують польову фортифікацію, а обласні військові адміністрації, маючи можливості, укладають бетонні споруди та виконують інші завдання. Все робиться для того, щоб зміцнити наші оборонні спроможності. Слід зазначити, що на хлопців, які зараз є, всі оборонні рубежі підготовлені. Збройні сили ліквідували ще понад 1000 окупантів за минулу добу, повідомляє про це Генштаб Збройних сил України. Загальні втрати росіян за увесь час повномасштабного вторгнення вже перевищили 390 тисяч. Напередодні на металобрухт перетворилися 17 ворожих танків. Окупанти втратили також 35 бойових броньованих машин, поменшало й ворожих артилерійських систем на 18 одиниць за добу. Не працює більше один засіб протиповітряної оборони ворога. Росіяни втратили 41 одиницю автомобільної техніки і 10 одиниць спецтехніки. Майстер-класи, які рятують життя, в Кропивницькому проводять курси до медичної допомоги для цивільних. Тренінги ці безплатні і взяти участь можуть всі охочі. Чого навчають, розкаже Володимир Іванченко. Переконатися, що потерпілий дихає і при свідомості – найперше, що має зробити той, хто хоче допомогти. Цього на своїх тренінгах вчить пані Олена – сертифікована інструкторка з тактичної медицини. Масаж серця – наступний етап. Норма – 30 натискань за один підхід. Тобто це буде 1-2 сантиметри однією рукою. А ось маленькій дитинці – це буде пальчики. От пальчиками це буде достатньо. Маленькій дитині ми не будемо, так ми точно її зламаємо. Далі, за легендою навчання, у потерпілого виявляють сильну кровотечу. Маніпуляції здійснюють у стерильних рукавицях, щоб не занести інфекцію. Ми починаємо з шиї. Взяли знизу, притисли чисто, пахви чисто. Чисто і пах. Ми у чоловіка покладемо зараз. Пах. Тобто узлові кровотечі. Пах, шия і, тобто у нас судини, це ті місця, де судини виходять, крупні судини, дуже близько. Шия, пах і пахви, узлові кровотечі. Для зупинки сильних кровотеч найкраще користуватися турнікетом, розповідає інструкторка. Встигнути накласти за 40 секунд, інакше поранений може знепритомніти, а за 3 хвилини стекти кров'ю і померти. Мені його треба затягнути таким чином, щоб він не пішов під паху пластиковий воротник. Саме перше на турнікеті треба що зробити, це максимально затягнути і заклеїти ліпучку, так щоб в нього не проходили пальці. Тобто максимально високо і щільно. А ось тепер ми беремо оцей кінець, проводимо його і робимо таку восьмірочку на воротки. Тобто фіксуємо. Чому біла стрічечка? Запускаємо обратно. Чому біла стрічечка називається фіксуючою? Тому що ми кінець турнікета прифіксовуємо. Учасниці тренінгу повторюють за інструкторкою кожен рух. Утім, правильно накласти турнікет із першого разу вдається не всім. Що означає, що у вас рука посиніла? Ми перекрили вену, але не перекрили артерію. Кров приходить, але не уходить. Це неправильно накладений турнікет. Пані Інна дослухається до порад інструкторки. Каже,
каже, прийшла на тренінг, щоб на практиці закріпити шкільні знання. Начебто з одного боку й думаю, що ти щось пам'ятаєш, ще там з уроків там ОБЖ і так далі, але все одно воно з часом забувається. І я думаю, що це ну дуже важлива, дуже важливі знання, тому що якась небезпечна ситуація може статися будь-коли. Зараз в нас війна, і люди мають бути готовими навіть до того, що їх можуть мобілізувати, і ці знання потрібно знати обов'язково, як і чоловікам, так і жінкам, я думаю. Для мене найстрашніша ситуація в тому, що я не зможу допомогти. Ці навички мають опановувати всі, і щоб це преподавалося навіть і дітям у школі. Базових навичок, які бережуть життя, пані Олена навчає цивільних від перших місяців повномасштабного вторгнення. Каже, опанувати такі вміння зараз має кожен. Коли в суспільстві 10% людей вміють надавати допомогу, смертність навіть в цивільних умовах, в умовах не під час вторгнення, да, знижується рівень смертності. А зараз це дуже важлива навичка, тому чим більше курсів ви отримуєте, тим більше вас відкладається, і руки запам'ятовують, і щось згадають в критичній ситуації. Тренінг тривав 4 години. Щоб вдосконалити майстерність, інструкторка радить цивільним проходити медичні практикуми щомісяця. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, Кропивницький, 5 канал. Жозеп Борель з офіційним візитом у Києві. Про приїзд головний дипломат Євросоюзу повідомив у соцмережах. А в українській столиці у нього буде низка зустрічей, перемови. Обговорить він подальшу підтримку України, насамперед у військовій та фінансовій царинах, а також реформи на шляху України до ЄС. Візит Жозепа Бореля до української столиці анонсували напередодні. До Києва дипломат приїхав з Польщі. У Варшаві в нього була зупинка. Зустрічався із чільником польського міністерства закордонних справ Радославом Сікорським. Говорили про безпекові виклики, які постали перед Європою, зокрема, постачання боєприпасів, яких так потребує Україна. Жозеп Борель заявив, що проблеми з виробництвом снарядів немає, промислових потужностей ЄС достатньо, але продукція переважно йде на експорт в треті країни, тож поставки варто переорієнтувати на потреби Збройних сил України. Інші держави можуть і почекати, наголошує головний дипломат ЄС. Перші виплати від Євросоюзу Україна отримає у березні, розповіла про це чільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Конкретні суми вона не називає. Зі свого боку, український уряд розраховує на підтримку 5 мільярдів євро. Програму допомоги ЄС зумів підтвердити з другої спроби. Угорщина блокувала пропозицію. Виплати розраховані на 4 роки. Загалом йдеться про 50 мільярдів євро. Транші не гарантовані. Київ буде отримувати кошти лише за дотримання певних вимог, зокрема, забезпечення верховенства права, багатопартійності, прав людини, особливо представників нацменшин. Поступ України щороку оцінюватимуть, і за 2 роки програму взагалі можуть докорінно переглянути. В часі новин на цьому поки що вся інформація. Ви залишаєтеся з п'ятим далі. Ми побачимося з вами о 15:00.